Вітаю вас, друзі! Коли Владімір Путін записував своє відоме відеозвернення до початку повномасштабного вторгнення у 2022 році, він був дуже нахабний, дуже самовпевнений і обіцяв росіянам безпеку. Безопасность нашей Родины надежно гарантирована. Зараз, коли так звана Росія палає кожен день, оці кадри, до речі, зняті сьогодні, його обіцянки виглядають комічними, як і слова про те, що усе за планом. Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. От я прямо бачу, Владімір Путін, коли вирішив почати повномасштабне вторгнення, то він одразу запланував, що Російська Федерація буде горіти кожен день, що це саме вторгнення триватиме більше ніж 4 роки, що росіяни не зможуть захопити Донеччину та Луганщину за цей час, що Україна почне бити по так званій Росії далекобійними дронами та своїми ракетами. Заявление все идет по плану, но мне сложно это представить, что план был довоеваться до такого. То есть это я не знаю, какой должен быть, это кто этот план чертил, и где, главное. Згідно із планом, сьогодні вночі Сили безпеки і оборони України здійснили масовану повітряну атаку на так звану Росію. Наприклад, у Вязьмі, це Смоленська область, горіла підстанція. На тимчасово окупованій частині Херсонщини повністю зникло електропостачання. Росіяни плачуть про свою тяжку долю у тимчасово окупованому Криму і за планом розповідають, що Україна переламала хід війни. Сейчас Киев, к сожалению, действительно переломил ход войны в свою пользу. Я гадаю, і це напередодні ще повномасштабного вторгнення Владімір Путін точно запланував та вписав у графік проведення СВО. Давайте поговоримо про це, але спершу обов'язково зробіть донат на священний русоріз. Це дуже важливо. Реквізити в описі. Ваш внесок – це реальна допомога в боротьбу за Україну та підтримка тих, хто щодня стоїть на захисті нашої держави. І, до речі, сьогодні ми знову розігруємо ось цього прекрасного ножа помаранчеву поганку, яку я хотів би мати у своїй колекції за донат від 300 гривень на банку «Поточний русоріз», яка є першою в описі до цього відео. Долучайтеся і допомагайте нашому війську. У наших розіграшах програють виключно росіяни. І, до речі, до мого каналу також долучайтеся, підписуйтеся, щоб не пропустити стрім громадянської війни на так званій Росії, який я обов'язково робитиму, коли вона почнеться. У Тульській області сьогодні росіянам було страшно, тривожно, і вони одягали захисні шоломи та протигази. Как думаете, нормальная защита? А там опять летит. У Новомосковську Тульської області сьогодні літали українські безпілотники та атакували неодноразово російське хімічне підприємство. Там уже все. Там просто горит. Загорівся хімічний завод «Азот», і він є дуже важливим для російського ВПК. «Азот» є найбільшим російським виробником аміаку та азотних добрив і одним із ключових підприємств галузі за кількістю та видами продукції. Із 22 до 24 року «Азот» і ще одне підприємство «Єврохіму» поставили на завод імені Свердлова у Нижньогородській області щонайменше 38 тисяч тонн оцтової кислоти та майже 5 тисяч тонн азотної кислоти. Ці речовини використовуються для виробництва октогену та гексогену, вибухових речовин, якими споряджають артилерійські снаряди, наприклад. Сегодня новомосковский «Азот» является оплотом химической промышленности России. Здесь вырабатывается каждая 9-я тонна аммиака и азотных удобрений в нашей стране. У Ярославській області, у місті Рибінськ, сьогодні вранці почалася ніч, тому що дим закрив сонце. У нас вот здесь вот было все, типа, солнце, типа, в небе нормально. Вот это вот все, это вот сейчас дым просто. Вот это все дым. Воїни Служби безпеки України за допомогою безпілотників атакували нафтобазу Госрезерву у Рибінську. І ви просто подивіться, як це красиво і як це масштабно.
Зараз чимало росіян відчувають дефіцит пального, але тільки не мешканці Рибінська. Вони щасливі люди, тому що у них нафта падає буквально із неба. Сегодня первый раз такое вижу. В воскресенье 14 число идет черный дождь. Просто реально черный. Вот сейчас покажу, что капает с крыши. Кот у меня весь черный пришел. Вот идут капли. Вот оно, вообще черное. Просто черное. Вот оно. Это трындец. И вот такая грязюка скапывает сверху. Фу, ужас. Ужас. Первый раз такое вижу. Ну, а тепер декілька слів про, власне, саму нафтобазу. Сподіваюся, із часом ми будемо казати колишню нафтобазу. Комбінат під назвою «Темп» є великим об'єктом навіть за мірками промислової Ярославської області. Загальний об'єм резервуарного парку оцінюється приблизно у 120 тисяч кубічних метрів. На території бази зосереджено 60 резервуарів різного типу. Він критично важливий для Російської Федерації, тому що це державний комбінат, і об'єкт належить Федеральному агентству із державних резервів Російської Федерації. Паливо тут не продають у роздріб, воно накопичується і зберігається як запас для потреб російської армії. Раніше Україна вже атакувала цей об'єкт 31 грудня 2025 року. Буде атакувати іще. Тим часом паливна криза все більше посилюється. Так, вот я на заправке нахожусь, Московская область, 100 километров от Москвы, бензина нет. Так, вот отъехал от той заправки, на которой бензина нет. Вторая заправка, Экопро, бензина нет. Ліміти на продаж пального запроваджують і у Татарстані. Для розуміння, цей регіон входить у топ-3 з видобутку нафти на так званій Росії. Ну что, ребят, кто что думает по этому поводу? С чем это может быть связано, что нет топлива, почему ограничения вводятся? Цікаве питання. Я особисто не знаю. Напевно, це просто погода погана, сезон такий. Сезон падіння дронів на нафтобази та НПЗ. Нет, Кремль не видит таких рисков. Действительно, в каких-то районах может сокращаться производство. Это, кстати, связано и с сезонными профілактичними роботами. Важливо розуміти, що паливна криза на так званій Росії – це далеко не тільки про те, що російській армії може не вистачати пального. Це про невдоволення російського населення, це про зростаючі протестні настрої. Гоняют в данном случае топливный кризис, который может перейти и в экономический, и в социальный, і в політичний теж. Останнім часом дійсно усе більше росіян виступають проти російської влади, критикують Владіміра Путіна, а система далеко не завжди на це реагує. Мені особисто сподобався наступний експерт, який також дав свою оцінку подіям у тимчасово окупованому Криму. Ви що, люди, себе не уважаєте? Там в правительстве есть хоть мужик один, мужчинка, даже не мужик, блядь. Пробки стоят, блядь, по 15 километров. Эту дорогу делают М4. Мне родня оттуда звонит, там плачут, обсираются в Крыму, блядь. А правительству Здається, він починає про щось здогадуватися. І ще один російський пропагандист, прихильник агресивної війни проти України, здогадався, що Російська Федерація зараз програє війну. Первое, с чего мы должны четко начать в понимании происходящего, это с того, что мы сейчас войну проигрываем. Інше російське пропагандистське створіння каже практично те саме. Воно визнає, що Росія не спроможна завоювати Україну і навіть 4 українські області. Наши 4 по Конституции региона новых мы взять не сможем. Рано чи пізно росіянам доведеться переписувати свою конституцію, якщо вона взагалі буде потрібна неіснуючій державі, яку ми з вами будемо згадувати у минулому часі. І щоб цей момент настав якнайшвидше, важливо допомагати сьогодні українському війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 91 новий FPV. Батальйон безпілотних систем 128-ї гірської штурмової бригади «Сонцов-Хорс» хочемо висловити подяку благодійному фонду спільноті Стерненка за надані дрони в кількості 50 штук, яка допоможе нам нищити ворога. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бажаємо здоров'я.
Ми пілоти ППС «Грифон» 501-го окремого батальйону морської піхоти. Щиро дякуємо пану Сергію Стерненка та всій його спільноті за черговий вагомий внесок у боротьбу з російськими окупантами. Сьогодні наш підрозділ отримав партію FPV-дронів, секретний русоріз у кількості 20 одиниць, 20 вагомих аргументів проти ворога. Кожен дрон – це не просто технологія, а точність, оперативність та перевага, які дозволяють нам діяти ефективніше і безпечніше. Ваш внесок – це реальна допомога в боротьбу за Україну та підтримка тих, хто щодня стоїть на захисті нашої держави. За кожним переданим дроном стоять небайдужість, довіра та спільне прагнення до нашої перемоги. Дякуємо пану Сергію за його рішучість, системну роботу та лідерство, а всій спільноті за дієву допомогу силам оборони України. Разом ми сильніші, разом ми непереможні, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я, брати і сестри. Хочу поділитися радістю. У мене в руках носій ретранслятора разом з ретранслятором від R3F Hornet. Ми щойно отримували його від спільноти Стерненка, і в найближчі дні він після тестових випробовувань потрапить на бойову позицію. Завдяки таким носіям ретрансляторів і ретрансляторів, бачите, вони піднімаються в небо, і у нас є можливість працювати русорізами на великі дистанції, дуже великі дистанції, скажу відверто. Це професійний, якісний засіб. Я щасливий тримати в руках не Mavic, не Matrix китайського виробництва, а Hornet українського виробництва, який спеціалізований саме під цю задачу. І особливість в тому, що останні 2 місяці у нас були певні проблеми з тим, щоб піднімати подібні борти і працювати дроном на радіокеруванні. Чому? Тому що специфічна смуга. Тут не все можна підняти. Працює РЕП, далі збиваються дрони противником. І ще дякую нашим ППОшникам. Вони молодці, збивають все підряд, в тому числі і наші носії. Дай Бог їм здоров'я. У нас була певна потреба в тому, щоб отримати такі дрони. І нарешті перший до нас вже прийшов, і командир взводу, до якого цей перший борт іде, дуже щасливий і вже їде його збирати. Тому, Сереж, щиро дякую тобі за підтримку. Дякую, що спільнота Стерненка відгукується на наші потреби. Просимо не зайвого, просимо дефіцит, просимо те, в чому маємо потреби, від чого залежить наша бойова робота. І я дякую, що спільнота Стерненка відгукується, підтримує і оперативно вирішує наші проблеми. Можемо ефективно працювати далі. І хочу закликати всіх українців, хто донатить на Сили оборони України, підтримувати спільноту Стерненка, тому що всі підрозділи, і великі, і такі маленькі, як наш батальйон, які ще не мають такого великого паблісіті, такої впізнаваності, всі без винятку отримують борти. Причому отримують високоякісні українські рішення. Сергію, дякую спільноту, а ми працюємо. Слава Україні! Героям слава! На росіян чекають іще великі сюрпризи попереду, не буду про все говорити публічно. Для того, щоб Російська Федерація згоріла, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.